У ролику порівнюємо договір оренди та договір позички, коли доцільно їх укладати та які нюанси в кожному із цих договорів. Щоб розібратися із всіма деталями та тонкощами, додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Щоб не пропускати корисні ролики, підписуйтесь на мій канал, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Станом на зараз договори позички та оренди, хоч і мало контролюються саме податковою, але стають важливі для фінмоніторинга, щоб показати, де ви працюєте чи де зберігаєте свій товар. Згідно договору оренди, нерухомість передається у користування за певну плату на певний строк. Тобто є дві ключові ознаки. По-перше, це строк, по-друге, це плата. Згідно договору позички, одна сторона передає іншій стороні на певний строк нерухоме майно у користування. Тобто, як бачимо, що ознака «строк», на який ми передаємо, залишилася, а от про ціну вже нічого не згадується. Із цього випливає базова істина. Якщо ви хочете укласти договір оренди безоплатно, ви порушите його обов'язкові ознаки, оскільки не пропишете ціну. І він буде вважатися недійсним. Проте, якщо цей самий об'єкт безоплатно передати вже по договору позички, жодних порушень згідно норм закону ви не здійсните. Тому фіксуємо базову істину і рухаємося далі. Якщо ми передаємо нерухомість комусь, а ця особа мусить підтвердити це саме документом, укладаємо договір оренди, якщо ми хочемо, щоб нам платили кошти. Або укладаємо договір позички, якщо ми не хочемо, щоб нам платили кошти, і це буде повністю безкоштовно. При цьому зверну увагу, що договір позички можна укладати будь-з ким. Це можуть бути як родичі, так і неродичі. Також зразу акцентую увагу, що коли хтось дуже хоче укласти саме договір оренди, а не позички, і просто вказати ціну формально, наприклад, 1 гривня, це абсолютно не вирішує вашу проблему. Справа в тому, що податково у всіх своїх роз'ясненнях акцентує та наполягає, що ціна в договорі оренди має формуватися згідно методики визначення мінімальної суми орендного платежу. Це означає, якщо ви вкажете ціну 1 гривня, на перевірці податкова все одно донарахує ціну до мінімальної можливої, і саме від цього буде рахувати всі можливі податки, обороти та інші податкові показники. Договір позички чи оренди часто використовується для проходження фінансового моніторингу банків чи, наприклад, Нової пошти. Він потрібен як одна з ознак реальності бізнесу. Як успішно та без проблем проходити фінансові моніторинги, ми з командою розповімо на нашому онлайн-курсі, який складатиметься із 5 величезних онлайн-вебінарів і стартує вже через тиждень, 16 вересня. В межах цього курсу ми будемо обговорювати реальні кейси блокування рахунків різними банками, як українськими, так і іноземними, а також обговорюватимемо блокування, наприклад, такими фінансовими організаціями, як NovaPay чи LeakPay. Детально, наприклад, і шаблонів документів покажемо, що треба писати, щоб банки чи фінансові організації вас розблокували. Тому бронюйте місце для себе на курсі. В описі до цього відео стартуємо вже 16 вересня, буквально через один тиждень. Давайте також покажу варіанти використання договорів позички на реальних прикладах та сценаріях. Варіант номер 1. Ви прописані в будинку своїх батьків і насправді не маєте права власності на цю нерухомість, а просто прописані, але хочете зареєструвати там касовий апарат, отже ви будете подавати в податкову форму 20ОПП. Саме договором позички можна зв'язати вас та ваших батьків, щоб безкоштовно ви могли користуватися для бізнесу цим об'єктом нерухомості. Тепер розглядаємо варіант номер 2. У вашої дружини є комерційне приміщення, в якому ви, як чоловік, хотіли б відкрити свій магазин. З одного боку, цей об'єкт дійсно належить вам на спільній сумісній власності. Але ми чітко знаємо, що податково в таких випадках акцентує та наполягає на тому, що використовувати майно може тільки той, на кого воно записане та зареєстроване. Тому договором позички ми зв'язуємо майно дружини та ваш бізнес, і таким чином ви сміло, безкоштовно можете здійснювати підприємницьку діяльність у цьому приміщенні. Ну і варіант номер 3 досить цікавий. У вас є бабуся, яка має якусь квартиру. Ви як ФОП хотіли би здати цю квартиру в оренду, і від себе до бабусі ви передаєте квартиру договором позички. Причому в договорі позички дуже важливо записати мету передачі цього об'єкту, а саме у перездачі в оренду. І вже далі передаєте в оренду своїм жильцям цю квартиру та платите податок як ФОП. Варіантів використання договору позички насправді є дуже багато, залежить від вашої мети, але ключові опції саме такі.
Одним із найважливіших розділів під час користування нерухомістю є її поточний чи капітальний ремонт в цілому цього об'єкта нерухомості. Договір оренди дозволяє прописати пункти, що будуть дозволяти орендарю проводити і капітальний, і поточний ремонт об'єкта нерухомості. З іншого боку, також орендар може правильно прописати в договорі, що якщо він, наприклад, завчасно розірве цей документ, то вартість ремонту йому компенсується. В договорі позички, згідно законодавства, трішки навпаки. Може бути тільки звична витрата на підтримку майна без поточного чи капітального ремонту. І якщо користувач по позичці зробить такий ремонт, то жодної компенсації взагалі він отримати від власника майна в зв'язку з розірванням договору позички не зможе. Звичні витрати на підтримку майна охоплюють компенсацію комунальних послуг в тому числі. Тому користувач нерухомості по договору позички, звичайно, що не платить сам цю комуналку, а компенсовує її власнику майна згідно договору позички. Важливе питання, яке виникає згідно договору позички, получається, ми підпишемо цей договір і ніхто ніяких податків не має платити? І відповідь буде так. Ніхто ніяких податків не має платити і в свій дохід ці безкоштовні послуги не включає. Хоча дійсно, в нас є стаття 292.3 Податкового кодексу, згідно якої до суми доходу, наприклад, платника єдиного податку включається вартість безоплатно отриманих послуг протягом календарного року. Це може породжувати логічну думку, що вартість оренди згідно безкоштовної позики потрібно включити в дохід такому ФОПу. Проте, на противагу цій позиції та цій статті, в нас є офіційне роз'яснення податківців, в якому чітко вказано, що договір позички не передає право власності іншій особі на це майно, що в принципі логічно, а лише дає право ним користуватися. Тому і в дохід ФОПу нічого включати абсолютно не потрібно, і це не зменшує ваші ліміти обороту, і це не потребує якогось додаткового адміністрування, звітності чи тому подібних речей. Ми знаємо, що в оренду можна передати фактично будь-що: автомобіль, землю, квартиру, комерційне приміщення і так далі по списку. А що ж можна передати у позичку? У позичку можна передати будь-який об'єкт і навіть грошові кошти. Тобто фактично позичити можна все, що можна потім назад повернути. Це можуть бути земельні ділянки, це можуть бути транспортні засоби, це можуть бути грошові кошти, меблі, обладнання, якась техніка чи інші предмети для особистого чи підприємницького користування. Також важливе питання, чи треба завіряти в нотаріуса цей договір позички чи оренди, який ми підписуємо. Якщо об'єкт береться в позичку чи оренду до 3 років, нотаріально нічого завіряти абсолютно не потрібно. Достатньо простої письмової форми, де вірно складений договір і його підписали 2 сторони. Якщо ж строк користування чи оренди понад 3 роки, то в такому випадку ми маємо укладати саме нотаріально завірений договір позички чи оренди, і його нотаріус вже буде реєструвати у державному реєстрі. Коли ми маємо якийсь об'єкт в оренді, повідомляти про те, що ми користуємося цим об'єктом, треба згідно форми 20 ОПП. Саме ця форма показує всі об'єкти рухомого чи нерухомого майна, які ви використовуєте під час здійснення своєї підприємницької діяльності, наприклад, як ФОП. Договір позички не є виключенням, як і оренда теж може бути відображений у формі 20 ОПП. Наприклад, ви, коли реєструєте касовий апарат, і на об'єкт, який вам належить згідно договору позички, саме цю форму 20 ОПП подаєте. В цьому випадку в колонці 10 форми ви маєте вказати або цифру 7, якщо у вас довгострокове користування згідно договору позички чи оренди, або цифру 8, якщо у вас короткострокове користування об'єктом нерухомості згідно договору позички чи оренди. І ще важливо розглянути таке питання, а що ж може статися, якщо я не буду мати цього договору позички або договору оренди, чи просто не подам по них форму 20 ОПП. Ну, в першу чергу хочу відмітити, що без договору позички чи оренди може бути трішки важко пройти фінансовий моніторинг, хоча можна завжди просто сказати, що ви працюєте за місцем прописки, і це теж досить часто буває просто окей. Але з точки зору штрафних санкцій, то штраф за неподачу форму 20 ОПП для ФОП, встановлений в розмірі 340 гривень, а для юридичних осіб 1020 гривень, водночас оренда чи позичка є первинним документом вже до цієї форми 20 ОПП, яку ви подали, і штраф за відсутність договору до 20 ОПП встановлений у статті 121 Податкового кодексу, і він складає у розмірі 1020 гривень. Я б не сказав, що це саме ті штрафи, за якими податкова вкрай гониться та полює, щоб постійно їх штрафувати, але тим не менше, час від часу ці формальності потрібно влагоджувати, тому що деколи такі штрафи зустрічаються, але знову ж таки вкрай рідко. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.